Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Гості нашого ефіру – Тетяна Бойко, керівник житлово-комунальних програм громадянської мережі «Опора». Мої вам вітання. Доброго ранку. Зрозуміло, що з вами будемо говорити про житлово-комунальні послуги і взагалі про цю сферу, ті проблеми, які на сьогодні існують. Якщо аналізувати на правовому рівні, здавалось би, ухвалюються закони, є норми чинні, які повинні працювати, але проблем не зменшується. Що відбувається взагалі в цій сфері, якщо моніторити загалом ту ситуацію і ті правові норми, які повинні регулювати проблемні моменти? У нас, я хочу сказати, що у нас дуже багато хороших законів. Але від того, що хороші закони, ще нічого не значить, тому що основне те, що вони не виконуються часто. І так само відбулося з частиною так званого енергоефективного пакету, про який ми з вами говорили. Це 5 базових законів, які фактично були розроблені урядом там спільно з народними депутатами. Це наші зобов'язання, грубо кажучи, перед Європейським Союзом, під які нам дали гроші на енергоефективність. І фонд енергоефективності. Так, і фонд енергоефективності. Тобто це закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, про житлово-комунальні послуги, про комерційний облік, про енергоефективність в будівлях і про фонд енергоефективності. То це спеціально от вже донори зв'язали в цей блок для того, щоб, скажімо так, реформа була не один бік. Знаєте, можна створити фонд, але якщо немає тих, хто прийде і візьме кошти, ну, то це просто буде інструмент. Так само можна створити інструмент, там, яким чином видавати сертифікати для того, щоб там міряти енергоефективність в будівлях. Але знову ж таки, якщо не буде того, хто це запитує, кому це треба і що далі робити з тим сертифікатом, ну, теж система не буде працювати. Тому от вже донори, знаєте як, вже зафіксували чітко і сказали, спочатку ви виконуєте, потім ми гроші. І ми прийняли. Ну, з горем пополам. Тобто зобов'язання на рівні ухвалення законів зроблені. Так, але ми також попереджали донорів, що ухвалити закон – це одне. До цих всіх законів треба близько 100 підзаконних актів. Добра частина з них розроблена. Але, на жаль, вони приймаються дуже повільно. І я можу це пояснити. Ви знаєте, з одного боку, це була дуже велика робота, ну, для того, щоб це багато складних актів. Але вони зроблені, тому що також ті ж самі донори допомогли, різні донори, є 2 офіси підтримки реформ Мінрегіону, і фактично ці акти були розроблені. Але потім вони почали валятися в різних кабінетах, і з одного боку це бюрократія, тому що, ну, мало того, що там їх написали експерти, їх треба ще пояснити там чиновникам всередині того ж Мінрегіону, всім там ЦОВ, це Міністерство економіки, Мін'юст, Мінфін. А з іншого боку, мені здається, що сама влада, вона не мала бажання, тобто це не пріоритет. А коли це не пріоритет, то воно так от йде за залишковим принципом. І все дійшло до того, що в нас вже от критична точка, коли мали всі закони запрацювати, ну, з 1 червня цього року, а вийшло так, що більшість підзаконних актів не прийнято. І тут уряд каже, а давайте ми попросимо депутатів, щоб вони перенесли ще. Ну, скажімо, відтермінували запровадження. Відтермінували запровадження. І це спроба цього відтермінування, вона була, ну, кілька разів. Просто цей раз вона вже матеріалізувалася, і частина норм закону про житлово-комунальні послуги були відтерміновані до травня 2019 року. Частина таки вступила в дію. Ну, от ви згадали закон про житлово-комунальні послуги, але його подавали як прогресивний, практично той, який має навести лад житлово-комунальні послуги, ну, принаймні, дасть можливість людям обирати, можливо, навіть десь на чомусь зекономити. А все-таки якась частина норм не запрацювала. Тобто формально закон почав діяти, але окремі норми все-таки призупинені в часі. Що це за норми і які, які норми саме не набули чинності і відтерміновані? Я спочатку скажу, що мало відбутися взагалі і що, має, цього так, закону, і що так? має відбуватися. Тобто є дві частини. Одна – це так звана житлова послуга. Послуга з управління будинком прибудинкової території. Те, що в нас колись в квитанціях було утримання будинку прибудинкової території, тепер це трохи ширше поняття, і що туди входить, багато в чому визначають самі співвласники. Ключове, що ціна на цю послугу стає договірною. Тобто це то, як співвласники будинку домовляться безпосередньо з виконавцями.
то це колишні тобто немає якоїсь фіксованої суми, вже немає, немає мінімума, це немає жодних коридорів. Є просто дійсно на рівні особистих домовленостей між тим, хто надає ці послуги, і тим, хто має отримувати. Має бути, ну є один, але це вже застарілий, має бути прийнятий мінімальний перелік того, що обов'язково повинно робитися. Mm-hmm. Тому що, наприклад, ну ви не можете не вивозити взагалі сміття там чи не травити щурів, ну якщо вони у вас є. От, але є, наприклад, щось, ви можете самі вирішити, чи ви самі маєте коридор, ну чи ви когось там наймаєте, чи так? Там можна взагалі клінінгову компанію найняти, правильно? Можуть сусіди стати там і по черзі помити. Тому тут дуже такий, скажімо так, помаленько гнучкий момент, да? Держава помаленько має відійти в сторону. І самі власники будинків, тобто ті, хто має квартири там чи нежитлові приміщення, вони мають об'єднатися, стати активними. Тобто мова йде, от давайте зараз зафіксуємо для того, щоб глядачам нашим було зрозуміло. Мова йде не лише про ті будинки, тобі сказав, об'єднатися. Мова не йде про лише ОСББ, тобто так. Там, де вже об'єдналися і офіційно зареєстрували це об'єднання. Мова йде просто про будинки, де не працює ще ОСББ, і люди можуть просто об'єднатися так, на рівні йде якихось між собою домовленостей. Правильно, абсолютно. Тобто мова йде про всі будинки. Ті, хто створили ОСББ, в них вже є алгоритм. Закон про них взагалі не говорить, тому що з моменту, коли ви створили ОСББ, тут теж є нюанси, але закон чітко говорить, у вас є ОСББ, ви вже маєте право управляти будинком самостійно, без будь-яких. Не треба вам нічого на баланс передавати, це взагалі незаконно і не потрібно. Не треба вам інших підтверджуючих документів. От все, будинок вже ваш і якби ці будинки вже вважаються... І несіть за нього відповідальність? І ну, і так, знаєте, несіть відповідальність, воно і так зараз, незалежно від того, чи є ОСББ, але я маю на увазі, що всі права і всі обов'язки у вас вже ну, чіткі і зрозумілі, відповідно до того, як ви собі домовилися, записали в статуті, ну, основне, щоб це там було в рамках закону. А для тих будинків, які не створили ОСББ, ми їх називаємо неорганізовані. Є алгоритм, прописаний в законі 417 про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Він називається «Збори співвласників». І от там є алгоритм, за допомогою якого там ініціативна група, вона збирає підписи, і будь-які питання в цьому будинку також може вирішитися, якщо це, там, наприклад, питання обрати управителя, то більше, ніж 50% голосів. Якщо це якісь серйозні майнові питання, то це 75% голосів. Але це все робиться, навіть незважаючи на те, що в будинку немає ОСББ. І що говорить закон 417, потім повторює ЖКП, що люди, був час там, ще до 1 червня минулого року, ці норми вже там діють давно, що вони мали визначитися, як вони управляють. Є три форми управління, чи самостійно через ОСББ, чи самостійно з ОСББ або без ОСББ обрати управителя, або взагалі, якщо це маленькі будинки, там на когось одного там довірити йому, укласти договори. Ті, хто взагалі нічого не зробили, ну а ми розуміємо, що більшість українців нічого не зробили, бо це все так в законодавстві тягнулося і було незрозуміло. Для них орган місцевого самоврядування мав провести конкурс і обрати управителя на конкурсних засадах для кожного конкретного будинку, але на ринок мали прийти вже всі, хто хочуть. Що відбулося? Багато міст саботувало взагалі, ну, проігнорувало. Тобто десь на рівні місцевої влади це також ще гальмувалося? Так, тобто один рівень гальмування – це те, що уряд не приймав оцих мінімальних вимог, що має бути ну, в переліку цієї житлової послуги, і друге – типового договору. Ті, хто хотіли робити, ті робили і без цих документів, і органи місцевого самоврядування, і самі люди. Ну, хто не хотів, і частково я їх також ну, розумію, тому що це все-таки взяти якусь на себе таку серйозну відповідальність, вони чекали, що це зробить уряд, а потім чекали, що це відтермінується, але не відтермінувалося. Тобто ця невизначеність, власне, і стала... Ну, ця невизначеність – це основна причина, розумієте? Якщо в нас є якісь пріоритети, наприклад, там децентралізація, от такий пріоритет, про них всі говорять. А про цю реформу, ну да, ми чуємо там енергоефективність. Енергоефективність – це круто, реформи нон-стоп. А що конкретно, а сказати, що там, шановні органи місцевого самоврядування... Тобто ми бачимо заголовок, а що за цим заголовком? Да, ніхто не розуміє, і ніхто, в принципі, мерам, я ці два місяці мала можливість більше там спілкуватися з двома містами предметно, там, з Чернівцями і з Миколаєм. Тобто це ті міста, які хочуть, але ну, вони їм навіть нічого не пояснювали.
Я розумію, що зараз є Google, дуже багато тобто, всього. Практично можна... реформа от зараз розпочинається дещо всліпу, можна так сказати, що кожен власний розсуд намагається щось зрозуміти, а насправді єдиної інформаційної компанії, можливо, навіть єдиних оцих правил. Тобто є правила, але як грати за цими правилами на сьогодні так, ще тобто, невідомо. Так, тобто їх недостатньо просто прийняти. Їх однозначно потрібно комунікувати, і це не просто там нам, громадським експертам, комунікувати там, чи тим, хто там розробляли, а це уряд має комунікувати там насамперед з органами своїми ж цовками, які ну два, наприклад, там Міністерство економіки чи Міністерство фінансів часто не розуміє цих самих пропозицій, там Мін'юст той же. Тобто, дивіться, от законом про житлово-комунальні послуги практично написали правила, що ці послуги мають бути зрозуміло платними, але мова йде про те, що про оплату можна буде домовлятися. Але як домовлятися, з ким домовлятися, це мають бути відповідні підзаконні акти, а їх на сьогодні ще немає. Їх немає, але навіть якщо багато от в Києві, в тих містах, де знаєте, от орган місцевого самоврядування сам посприяв, вони якийсь час встановили високі тарифи, там 7-8 гривень, в деяких містах також. Там вже в ці будинки приходять приватники, управителі і кажуть, ви знаєте, ми готові все те саме робити там за 5-6 гривень, вам ставлять 7-8. Тобто підняли планку, а потім цю планку можна вже варіанти на тему, правильно? Ну, тобто так от воно, це пішло, це більш наглядно. Я не кажу, що це правильний варіант. Ну, в дизайні це задумувалося, що якщо там люди самі пасивні, управителі не з'явилися, буде конкурс. На цей конкурс прийдуть там не тільки комунальні ЖЕКи, а умовно кажучи, якщо він буде для кожного конкретного будинку, вже там чи колишні голови ОСББ, чи там навіть ті ж колишні ЖЕКівці, чи просто не знаю, часто іноземні компанії цікавилися. В Польщі в середньому там на один будинок приходять три управителі. Тобто там не люди ходять, що конкуренції. Так, там є конкуренція. В цьому суті, розумієте, коли є конкуренція, немає потреби державного регулювання, ну там чи будь-якого іншого регулятора. От, але якщо знову ж таки, якщо це управителя визначає орган місцевого самоврядування, ну там в тих будинках, де люди не організувалися і не визначили, то там вже відповідно орган місцевого самоврядування він може встановити якісь свої додаткові правила, ну, в конкурсних вимогах, і тоді він підписує від імені цих співвласників ціну, ну, якби яку він фіксує, цей договір, в якому він фіксує ціну і якісь правила. І деякі міста вже пішли цим шляхом, вони рухаються, деякі сидять і чекають. В більшості зробили, скажімо так, якийсь свій варіант. Ну, Київ взагалі, я так зрозуміла, ну, він відмовився проводити конкурс, бо вони сказали, що ми ще колись створили свої управляючі компанії, да, ми за кожною закріпили території, а ключове було, щоб кожен боровся за будинок, а не просто там, кому орган адміністративним методом. Так. Ну, але вже маємо те, що маємо. А хтось десь поділив місто на 3-4 лота і виставили, скажімо так, на конкурс не один будинок, а цілу територію. Хто може прийти? Ну, тільки комунальний ЖЕК, який фактично це знає. Чи колишній комунальний ЖЕК. Чи не означає це так, що практично ми на законодавчому рівні намагалися щось змінити, а насправді зафіксували ту ситуацію, яка і була до цього? Ну, мені здається, не так все погано, розумієте? Просто все повільніше, ніж би хотілося нам. Але ми фактично в кожній реформі чи в кожній ситуації приходимо до того, що якщо немає ініціативи знизу, запиту, вона приходить згори. Вона би мала приходити згори, але вона не приходить. І ми рухаємося так, що, розумієте, зараз всі інструменти для активних людей і для бізнесу, вони є. Просто їх треба брати, робити і пробивати. Не розуміють, не знають або не хочуть. От так. Дивіться, от ви кажете, що все-таки окремі норми не набули чинності, або були відтерміновані. Ці норми стосуються якраз тієї угоди, чого стосуються ці норми, які не будуть працювати певний час. Так, тобто і що може статися на цьому ринку? Абсолютно закон зупиниться? Чи навпаки, якраз норми не працюють ті, які б і були б ефективними в цьому сфері? Зараз ми проговорили ту частину, яка де-юре врегульована і має працювати. Угу. Навіть попри те, що уряд тягне з підзаконними актами, ті, хто хоче, і люди, і бізнес, і органи місцевого самоврядування, вони вже можуть робити. І якась частина робить, просто робить надто повільно, порівняно з тим, якби ми цього хотіли. Друга частина, яка не набула чинності. Ми також з вами говорили, що
скажімо, цей закон, він дав тепер аж 4 моделі, яким чином можуть надаватися комунальні послуги. Це була житлова послуга, а комунальні – це теплопостачання, водопостачання, гаряче водопостачання. Ну, тільки з газом і з електрикою закон говорить дуже однозначно, що це мають бути індивідуальні договори. А от закон описав аж 4 моделі. Це 2 види індивідуальних договорів, один колективний і один колективний споживач. Ну, тобто це все складно, але ідея в тому, що якщо в нас зараз є фактично один варіант, коли там підприємство-монополіст, воно ж і виконавець послуги, але фактично за якість не відповідає, тому що обслуговування внутрішньобудинкових мереж займається там ЖЕК чи хтось інший. Зараз закон сказав, що салонні співвласники, ви собі вибирайте, яка з цих 4 моделей буде конкретно в вашому будинку працювати. Для чого? Для того, щоб виокремити кілька складових, які є потенційно ринковими. Тобто, наприклад, обслуговувати ці самі внутрішньобудинкові мережі. Ви маєте право вибрати, чи це ви будете робити самі, чи ви наймете там Іванова Петрова, чи там ТОВ Ромашка, чи ви це, ну, чи ви хочете, щоб це робив монополіст, наприклад, теж той же ж водоканал, але зато водоканал уже ви будете знати, що він відповідає за те, щоб була там вода прямо у вас в крані, а не добуде. І це має бути прописано в договірних умовах, правильно я розумію? Так, тобто і під кожну з цих моделей має бути 4, ну, тобто має бути вид, кожен вид договорів прописаний на рівні нормативно-правових актів, вони також усі розроблені, там різні правила і нюанси, це десь близько 36 підзаконних актів. І через чи не ускладнюємо взагалі ситуацію? От, з одного боку, от, дійсно, от, ви розумієте, от, ніби слухаєш, все зрозуміло, але починаєш заглиблюватись, стає уже зразу складно. Візьмемо таку ж саму ситуацію. Як можна обирати, коли практично на цьому ринку, так як ви сказали, присутній монополіст? Обирати практично немає, що пропозицій для нас мало. От візьмемо ситуацію в Києві, коли вже майже практично третій місяць, а деякі будинки навіть по 3 місяці, без гарячої води опинилися. Перспектива абсолютно не оптимістична і практично перед опалювальним сезоном, кажуть, можна ще й без тепла залишитися. Що насправді, от на конкретному прикладі, на прикладі київської ситуації, поясніть, що насправді мають в своїх правах люди і де їм шукати цієї правди, до кого звертатися? Зараз ми повернемося до Києва, але от конкретно в Києві, скажімо так, це, розумієте, для того, щоб навести весь лад, треба, щоб були конкурентні ринки скрізь. А ми говоримо тільки про деяку часточку. Часточку, наприклад, хто буде обслуговувати мережі. Дуже часто немає води, я не говорю зараз, теперішній випадок, а пориви, вони можуть відбуватися всередині будинку. І от, власне, хто відповідає за це тепло, або, наприклад, на одних поверхах тепло, на других холодні. Це виключно проблема будинку, що потрібно збалансувати систему теплопостачання. І якраз вирішувати, хто це має робити, можуть самі співвласники. Монополіст, зазвичай, ще це робить неефективно. Я не кажу за... Або знаходить, як йому пояснити цю ситуацію, аби нічого не робити, правильно? Ну, розумієте, коли от вже буде ця нова система договірених відносин, якщо це він робить, то він вже не зможе відмазати, що це не він, тому що він буде відповідати за якість безпосередньо перед самими співвласниками. Доки це не його відповідальність, а там ЖЕКа чи когось іншого, він скаже, я подав якісний теплоносій, а ніхто не перевірив, а це проблема вже всередині будинку. І таке, ну, перекидання. Тому дві таких, я б сказала, ключових складових. Перше, це хто обслуговує внутрішньобудинкові мережі, самі можуть співвласники обирати. Тут є конкуренція, ну, і ОСББ, я думаю, в більшості, вони всі скажуть, ми нікому це не віддамо, ми будемо це робити самі, бо ну, ми як більше нікому не довіряємо. І друга ця частина, це хто виставляє платіжки. Ну, в нас і розподіляє, от, якби вже все всередині будинку. Знову ж таки, це не потребує якихось там супер інтелектуальних зусиль, але це повністю конкурентна послуга. Знову ж таки, якщо є ОСББ, зазвичай це, ну, люди можуть сказати, це буде робити само ОСББ. Ну, добре, а які, наприклад, Київводоканал, Київенерго? Практично монопольне право вони мають у цій сфері. Я сказала, тільки оці частинки обслуговування внутрянки і виставляти платіжки. Ми зараз говоримо тільки про це. Повертаючись до київської ситуації, тут все набагато складніше, тому що це питання в політичній площині і політичних іграх. Але не тільки. Я б сказала, кожна сторона, ну, в ній є частина правди. Тому що, що ситуація буде така, ну, що в Київенерго є борги, про це знали всі.
Але закон про теплопостачання дуже чітко говорить, що борги ходять за майном. У нас що відбулося? У нас відбулася передача частини майна, розумієте? Ну, ж не все майно Київтеплоенерго забрало. І питання, які борги? Закон говорить взагалі, що коли передається майно, мають перейти всі борги. Але знову ж таки, це не зовсім чесно, що там, наприклад, передані були в травні тільки котельні, а мають перейти всі борги і не тільки за тепло, а ще й за електрику. Ну, я маю на увазі, що Київенерго ж виробляє і теплову енергію, і електричну енергію. І перед Нафтогазом там є борги за газ і для виробництва тепла, і для виробництва електричної енергії. І тому тут вийшло питання, знаєте, що а сума цих боргових санкцій яка? Ну, і кожен почав називати там суму. І закон про теплопостачання каже, що цей договір на постачання газу можна укласти тільки тоді, коли є план, яким чином буде здійснюватися реструктуризація. А тут ще до реструктуризації не дійшли, а дійшли, ну, якби не могли визначити суму. Крім цього, ця сума включає штрафні санкції. Ну, ми теж про це багато говорили, що часто теплопостачальні організації через те, що їм невчасно відшкодовує держава пільги і субсидії ще колись різницю в тарифах, вони незалежно від цього мають розраховуватись за газ, якщо невчасно розраховуються, нараховуються ці штрафні санкції. І тут, знову ж таки, мова, скільки ці штрафні санкції. І всі чекають нового закону, який має знов скасувати черговий час ці штрафні санкції, бо вони виникли з вини держави, а не з вини самого підприємства. Закон не прийнятий на сьогоднішній день. І, відповідно, знову ж таки, ну, не зрозуміло, яка ця сума боргових санкцій. Ну, кияни і опинилися просто в заручниках. А чи не є це певний прецедент на прикладі Києва? От така ситуація може повторитися ж і в інших містах, і адже дійсно орендні умови там, і які умови дійсно на етапі, коли передавалося в оренду це майно, тепер, коли воно повертається, можуть бути різні ситуації. І що тепер робити, це і в якій ситуації ми входимо тоді в опалювальний сезон, досить коротко маємо завершувати. Звичайно, я думаю, що ми входимо вже не просто в опалювальний сезон, але в політичний сезон, тому я надіюся, що політики просто між собою домовляться, щоб кияни не були заручниками. Ми просто бачимо, де в нас вилазять системні дірки, коли, ви знаєте, як в нас все робиться короткотерміново, просто про це не думалося. Я впевнена, що це ніхто не зі зла, просто про це не думали. Опа, думали, так що хтось, і сталося, хтось і якось так собі от. Угу. І що з цим робити? Закон? Чекаємо закону? Я, звісно, чекаю закону, і я надіюся все-таки, що закон частково от зніме ці штрафні санкції для того, щоб це, наприклад, вже було там не 4 мільярда. По теплу, до речі, 2,5. Питання, скільки з них Кличко називає 1-2 мільярда боргових санкцій. Тобто, якщо в нас вийде, що ці боргові санкції взагалі скасують, то вже і там 2,5 перетвориться там тобто, на 1,5. Тобто ситуація настільки вже зайшла в глухий кут, що без рішення уряду, вольового рішення уряду, або без ще одного відповідного законодавчого акту, ситуацію практично розв'язати неможливо. В правовому полі. Звісно, що в нас можна все домовитись в політичній площині, але якщо говорити про законну площину, то тут якось без внесення змін до законодавства я не бачу, як прийти до справедливого рішення. Потрібно ще все-таки зробити цей правовий акцент, аби уникати таких ситуацій, як сталося в Києві, надалі. Тетяна Бойко, керівник житлово-комунальних програм громадської мережі «Опора», була гостею нашого ефіру. Дякую вам за візит до нашої студії. Дякую глядачам за увагу. До парламентського. Зустрінемось.